Привіт, друзі, крінж, новини цікаві новини з запорібріка. Підписуйтесь на телеграми, ставте лайк. Суровіки не підозрювали в Держзраді. Генерала посадили на два місяці до в'язниці через звинувачення в причетності до заколоту Пригожина у червні 23-го року. Проте одразу ж після смерті ватажка Вагнера Суровікіна випустили на волю і згодом призначили на нову посаду, адже об'єктивних звинувачень не знайшли. Про це в ефірі одного з телеканалів розповів російський опозиційний політехнолог Галямов, додавши, що усе спрямовано на патріотичне суспільство з її підступною метою кремлівського диктатора. За словами Галямова, бути союзником ватажка Вагнерів у протистоянні Шойгу не означає йти проти самого Путіна, але суровікін не брав безпосередньо участі в бунті. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть думки в коментарях. Об'єктивної провини вони не знайшли. Повернути в армію не можна, бо для Шойгу та Герасімова суровікін ворог номер один. Якщо його повернути, то вони взаємній ворожнечі остаточно знищать армію і списати на брухти також недобре, наголосив Галя тому вирішили послати сигнал патріотичній спільноті, що Путін буцімто справедливий у всьому розібрався та зазначив йому нову посаду. Зауважимо, Суровікін являється подекуди знаковим персонажем в Росії. Окупанти називають його генералом Армагеддоном та показують його як справжнього вояку. Усі дії спрямовані на підняття Путіна в очах росіян, що наче стрілков Гіркін винний, тому сидить у в'язниці. Суровікін невинний, тому призначили нову посаду. Кремль намагається зупинити відчудження патріотичного табору від Росії. Проте цей процес відбувається і надалі. Про це свідчить смерть Пригожина та арешт Гіркіна. Це база на якій ґрунтується путінський режим. Якщо ж патріоти зненавидять та вважатимуть голову Кремля диктатором, тоді путіну прийде кінець. Звісно, патріотичний табір фізично йому нічого не зробить. Саме тому кремлівському диктатору важливо, аби ті не стали відвертими антипутіністами. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.